Доброго дня. Тема сьогоднішнього відео – хімічні властивості алканів. Розглянемо реакції заміщення. За наявності світла або за підвищеної температури алкани взаємодіють з хлором або бромом. Атоми гідрогену в молекулах вуглеводнів заміщуються на атоми галогенів. Такі реакції називаємо реакціями галогенування. Із фтором алкани реагують з вибухом та з розривом зв'язків між атомами карбону і утворенням карбон-фториду. При реакції метану з хлором спочатку утворюється хлорометан, потім дихлорометан, трихлорометан, тривіальна назва якого хлороформ, а потім тетрахлорометан. Процес заміщення відбувається до повного заміщення атомів гідрогену в алкані. При взаємодії метану з хлором завжди утворюється суміш кількох хлоропохідних. Нітрування – це процес введення нітрогрупи до сполуки. Реакція з розбавленою нітратною кислотою під час нагрівання під тиском називається реакцією Коновалова. При цьому атом гідрогену заміщується на нітрогрупу NO2. Продуктом реакції є нітросполука. Далі ми розглянемо реакції відщеплення та розщеплення. За дії високих температур та каталізатора хром-триоксиду відбувається каталітична дегідрогенізація, тобто елімінується або відщеплюється молекула водню. При сильному нагріванні за відсутності кисню алкани розкладаються з утворенням нижчих алканів та алкенів. Цей процес ми називаємо крекінгом. Реакція відбувається за температури 600-700 градусів Цельсію, використанням каталізаторів та підвищеного тиску. При цьому відбувається розрив зв'язків між атомами карбону. Наприклад, при термічному розкладі бутану можна отримати метан та пропен, етан та етен або водень та бут-2-н. Тепер ми розглянемо реакції окиснення. Окиснення буває повне, неповне та часткове. До повного окиснення ми відносимо реакції згоряння. При спалюванні алканів утворюється карбон-діоксид та вода. Нагадаю, що реакції горіння – це окиснення органічних сполук киснем повітря за високих температур, що призводить до повного руйнування речовин та утворення вуглекислого газу та води як кінцевих продуктів. При цьому виділяється велика кількість теплоти. За недостачі кисню продуктами реакції є чадний газ і вода або вуглець і вода. Продуктами часткового окиснення алканів є оксигеновмісні органічні сполуки. Наприклад, при частковому окисненні метану ми отримуємо метанол, потім метаналь і метанову кислоту. Наступним ми розглянемо реакції ізомеризації. За нагрівання та наявності алюміній-хлориду як каталізатору, алкани нерозгалуженої будови перетворюються на ізомери з розгалуженим карбоновим ланцюгом в молекулах. Ці реакції носять назву реакції ізомеризації. Згадаємо, що ізомери – це речовини, які мають однаковий склад молекул, але різний порядок сполучення атомів у молекулі і, відповідно, різні властивості. Наприклад, N-бутан перетворюється на ізобутан. Що ж таке N-бутан? N-бутан або нормальний бутан. Нормальними вуглеводнями ми називаємо ті, що мають лише нерозгалужений карбоновий ланцюг. А тепер ми зупинимося на деяких важливих реакціях, що характерні лише для метану. І перше – це піроліз. Піролізом ми називаємо процес термічного розкладу органічної речовини без доступу повітря при температурі 700 градусів Цельсію. За температури 1000 градусів Цельсію з метану утворюється вуглець і водень. За температури 1500 градусів Цельсію та вище продуктами піролізу є ацетилен або етин та водень. При піролізі з одночасним окисненням за наявності пари води утворюється чадний газ та водень. Таку суміш ми називаємо синтез газом. Під час конверсії з водяною парою та наявності ніколомагнійоксиду або алюмінійоксиду відбувається утворення чадного газу та водню. При реакції метану з вуглекислим газом за дії високих температур
утворюється також щадний газ та водень. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей!